Знижки та акції ВТБ з 20 по 26 вересня. На батончики від своя лінія 40% знижки. На слабосолену сьомгу знижка 30% коштує 140 гривень. Конь якось такий по акції 128,40 і 152 гривні. Безалкогольне шампанське 78 гривень. 24% знижки на вино своя лінія коштує 104 гривні. Арахіс своя лінія також по акції по 12,90. Чіпси своя лінія по 27 гривень. Сухарики брускети по 26. Сухарики від своєї лінії по 12 гривень. Ось таке пиво в баночках по 32 гривні. На пиво Жигулівське 41% знижки 35 гривень. Ковбаска є акційна, лікарська по 89 гривень і балакова по 66. Сосиски по 42,40. Сирок плавлений на тости 38 гривень. Вершковий м'який сир по 44 гривні. Плавлені сирки своєї лінії по 9,50. Молоко Яготинське майже розібрали 28 гривень. І сметана Яготинська по акції 25,40. Кисломолочний сир нежирний від своєї лінії по 43 гривні. Ось такі алкогольні напої по 27. Знижка 15% на куряче стегно і на гумілки. Розчинна кава від Якобс 246 і 138 гривень в баночках. Мелена кава зі Львову також по акції 35% знижки і 40% знижки. Ахмат Ті від 20 гривень за упаковку 40% знижки. Майонез та майонезні соуси від Оліс. Морква по 7 гривень за кілограм. Кетчупи Королівський смак зараз по акції на деякі 30%. Велика мілка з арахісом та карамелю 87 гривень. На Максфан 30% знижки 51,90, також Міленіум по 35 гривень. Креветки по акції 165,90. Пельмені Мішутка 3 ведмеді від 65 гривень і є ще варенички по 28. Йогурти від Дольче з різними смаками по 20 гривень. Масло Яготинське 28% знижки. І так, дивіться, в Єві оновилися акції, і вони будуть дійсні до 4 жовтня. Зараз вам покажу і ще зніму відео сьогодні, скоріш за все, на парфуми мінус 50, також на порошок для прання Ariel мінус 45, на чоловічі всякі штучки до мінус 30 і на косметику. Догляд за обличчям і за тілом до мінус 50% і від 18 гривень, я так розумію, це масочки будуть коштувати. Також різні парфумчики на Глембі. 1 плюс 1 дорівнює 3, третя одиниця подарунок. Патрісія Ледо 1 дорівнює 2, дійсно дуже класно. Це піду, скоріш за все, собі візьму щось. Колготки 1 дорівнює 2. Акції дійсно класні, є що купити. Від 60 гривень косметички. На догляд так само різний. І за волоссям, і за тілом. І Нівея, і Дав. І ще ось тут так само і порошки для прання, і памперси, тобто все, що потрібно. І ось ці штучки 1 дорівнює 2. Вже завтра в АТБ оновлюються знижки. Вони будуть дійсні з 27 по 3 жовтня. З 27 вересня по 3 жовтня. Давайте буду показувати. Тут ковбаска. На ню знижка 45%, на креветки 40%, форель по 195 гривень. Також сир від Кома, плавлені сирочки по 12,50 і бринзити інсалата по 36. Кава від Якобс буде розчинна на знижках і в зернах, а також карт Нуар 40% знижки. Цукерки в коробці по 116 гривень. Чайочок мій улюблений від Ловаре, 35% знижки, відчуваю, завтра точно наберу собі чайочку, бо я вже не беру асорті, беру ось ці, ось тут два мої улюблені, ось тут два улюблені. Також чай Хейліс, шоколадки пористі від Міленіум, цукерки від Міленіум, кава Амбасадор 40% знижки, майонез, кетчуп, олія, сухі сніданки, консерви. Тут і сардина, і скумбрія, і шпроти, також вермішель швидкого приготування, фарш, рулет курячий, ковбаски. Ось така нарізка, хочу взяти спробувати. 87,40. Сир білоцерківський по знижці 28%. Також десертики ось такі з шоколадом. Сирочки, пільмешки, хачапурі хочу також спробувати. 57,80. Сьомга, крабові палички, орео по 35 гривень. Обожнюю просто. Джек, потім насіння соняшника, сухарики,
Косметика від Dove. Тут і бальзам, і шампунь, і кремило, також зубні пасти, зубні щітки, мильне-рильне для чоловіків і жінок. Ось такі наборчики, дивіться, що будуть для чоловіків по знижці. Беріть наперед, я вам кажу, на Новий рік подаруєте, це на ще на день народження. Ну, ви поняли. Так, шампунь Капантін, прокладки, туалетний папір, миючі засоби, алкогольні напої різні. Дивіться, 269,90, це дуже дешево для нього, йомаю. Я то його не люблю, але Владик мене любить. Ось такі напої, сидр, всякі штучечки. А і тут вже дитячі іграшки різні, книжечки, посуд навіть різний, для дому, ковдра, подивіться, навіть. Термокружки. От всякі такі штучки.